Добрий вечір. 17 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про такі події. У столиці план перехват бандитів. Хто вчинив? Зухвали збройне пограбування, в якому постраждали поліцейські. Що буде з Кримом? Глава Меджлісу говорить про деокупацію за підтримки Заходу і створення Національної Республіки. Ключі під ялинку. Нацгвардійці отримали службове житло у Нових Петрівцях. За минулу добу в зоні проведення АТО загиблих і поранених серед українських військових немає. За повідомленням адміністрації президента, на Луганському напрямку вчора бойові дії не велися. Натомість на Донецькому поблизу селища Луганське працювали снайпери, а біля Троїцького путінські похвостичі обстріляли наші позиції з кулемета. Поблизу Новгородського та між Горлівкою та Ясинуватою зафіксували серію ворожих провокацій, переважно з використанням стрілецької зброї. В районі Донецького аеропорту тривали бойові дії низької інтенсивності. Більше ворожих обстрілів було в Опитному та Пісках. Важке озброєння російські терористи не застосовували. На Маріупольському напрямку ворог двічі обстріляв українські позиції неподалік Мар'їнки. Вогонь був прицільним та вівся з гранатометів та стрілецької зброї. Також противник порушив режим тиші поблизу Докучаївська, де бойовики 5 хвилин стріляли з кулемета по наших позиціях. Стали відомі офіційні подробиці нічної погоні зі стріляниною в Києві. За інформацією прес-служби МВС, вчора о 20:30 правоохоронці отримали інформацію про розбійний напад на чоловіка. Двоє невідомих, погрожуючи зброєю, відібрали сумку, в якій було 70 тисяч доларів, та зникли на автомобілі Range Rover у невідомому напрямку. За неофіційними даними, під час нападу чоловік перебував біля пункту обміну валют. Після введення у місті плану перехоплення поліцейські помітили транспортний засіб нападників і почали його переслідування. Під час погоні водій позашляховика ніяк не реагував на вимоги правоохоронців, тому дівчина-поліцейська відкрила вогонь на попередження. Інформація про те, що бандити відкривали вогонь у відповідь, наразі перевіряється. На вулиці Виборській Range Rover створив аварійну ситуацію. Машиновтікач, службове авто, поліції, ще два транспортних засоби потрапили в ДТП. Водій Range Rover врізався в автівку, яка виїжджала з двору, а патрульні, щоб уникнути повторного зіткнення з постраждалим автомобілем, були змушені дати вліво і врізалися в електроопору. За словами начальника патрульної служби Києва, зловмисники зіткнулися ще із кількома авто і втекли. У результаті інциденту постраждали 5 осіб, серед яких і двоє патрульних. Двоє патрульних постраждали, у дівчини зламана рука, яка була на пасажирському сидінні, яка, власне, і відкрила вогонь. У хлопця, скажімо так, в порівнянні з дівчиною незначні пошкодження, у нього там забої, перелам носа і зламаний палець. Зараз, за словами лікарів, їхньому життю нічого не загрожує. Нападникам з місця події вдалося втекти. Тому правоохоронці проводять ряд заходів, спрямованих на їхнє встановлення та затримання. Західні партнери можуть змусити Російську Федерацію повернути окупований Кримський півострів Україні. Рефат Чубаров зазначив, що після деокупації Крим стане Кримсько-Татарською національною республікою. Але на військове вирішення не варто сподіватися. Про це заявив глава Меджлісу кримсько-татарського народу. Він переконаний, що будуть домовленості щодо деокупації Криму, і тоді Росія опиниться в набагато складнішій ситуації, ніж зараз. Чубаров повідомив, що Рада нацбезпеки і оборони найближчим часом активізує роботу з розробки і ухвалення стратегії деокупації Криму. Тому вже сьогодні потрібно вимагати від секретаря Радбезу, щоб із ухваленням такого документа не затягували, і він з'явився в березні-квітні. Крім цього, Чубаров зазначив, що відновлення територіальної цілісності України і відведення Росією усіх своїх окупаційних військ може статися завдяки об'єднаним зусиллям. Так, потрібно зберегти та об'єднати санкції, які приймалися різними інституціями на рівні ЄС чи на рівні окремих країн. У 2016 році саме держава має виступити на перший план будь-яких процесах, які пов'язані з деокупацією Криму. РНБО має вийти з стратегією повернення Криму, з державною стратегією, стратегією, яка має просто бути виписана по всіх сферах. Можливо, там будуть якісь закриті частини, але багато чого там має бути такого, щоб все суспільство знало. І розуміла, які в нас будуть конкретні дії.
80 нацгвардійців, які захищали Україну в зоні АТО та продовжують забезпечувати правопорядок в Україні, під ялинку отримали ключі від службових квартир. Житловий комплекс для військовослужбовців зводять у Нових Петрівцях. Родини нацгвардійців вже днями можуть заїжджати у свої одно- і двокімнатні квартири. Житло під ялинку, омріяні квартири, на які військовослужбовці і їхні сім'ї чекали роками, тепер реальність. Вже з нового року покинути свої старі оселі зможуть 80 родин нацгвардійців. Вони з великого довідку, і там якби було мало місця, і не можна було погуляти, не можна було так багато друзів своїх гласити. А тут я думаю, що буде все наоборот. Житловий комплекс для родин військовослужбовців почали зводити в Нових Петрівцях. Поки тут 2-4-поверхові будинки. Їх вдалося звести фактично за 5 місяців. Наскільки я знаю, що там повністю санвузол. Стоїть і ванна, і бойлер повісили, і плитами забезпечили, мойками, а меблі, я думаю, кожен буде підбирати на свій смак. Технології будівництва, кажуть, в Нацгвардії сучасні, в будинках і водопостачання автономне, і опалення. В кімнатах вже зараз плюс 20. Ми з родиною 11 років чекали на отримання цього житла. Думаю, що на протязі зими доробиться там дещо з ремонту, завезеться меблі, десь до початку весни вже заїдемо в нове помешкання. У наступному році тут точно так же зведуться такі аналогічні два будинки. Тобто ми ще розраховуємо для цих частин київського гарнізону ще 80 квартир. Загалом тільки в київському гарнізоні Нацгвардії здано цьогоріч 147 квартир, по Україні понад 300. За словами секретаря РНБО Олександра Турчинова, за всю історію України не було настільки потужних житлових проєктів для українських військових. Хоча своєї черги чекають ще близько 5 тисяч родин. В державному бюджеті на наступний рік запланований великий ресурс для підвищення зарплатні військовослужбовців, для будівництва нового житла, для створення гідних побутових умов в місцях несення служби. Оборонний бюджет країни на 2016 рік складає 114 мільярдів гривень. Наталія Сарданова, Юрій Росохай, телеканал «Київ». Для зручності киян та гостей міста, що пересуватимуться автомобілем, а також вільного проїзду громадського транспорту в центрі Києва, міська влада вирішила не перекривати повністю Володимирський проїзд. Нагадаємо, що між Софійською та Михайлівською площами розташоване різдвяне містечко і проходить Новий рік між двома дзвіницями. Рух транспортних засобів вздовж цієї ділянки дороги буде частково обмежений до 30 січня. Повне припинення руху вздовж Володимирського проїзду планується лише протягом 5 днів за весь період святкування. 31 грудня з 8 вечора до 2 ночі, 1 січня з 14 до 20 години, з 7 січня з 11 ранку до 2 дня. Нагадаю, згідно з рішенням КМДА, рух транспорту вулицею Хрещатик у суботні, недільні, святкові та неробочі дні до 25 січня не перекриватимуть, аби не допустити значного ускладнення руху. У столицю прийшла зима. Сьогодні в Києві мороз, температура в день – мінус 6, мінус 8 градусів. Для ліквідації ожеледиці минулої ночі працювали 244 одиниці спецтехніки та 38 бригад із ручного прибирання. Звітують у Київавтодорі. За минулу добу задля уникнення ожеледиці та безпеки пересування автотранспорту і пішоходів витрачено понад 600 тонн солі та більше 500 тонн піщано-соляної суміші. Зранку дорожники знову обробляли протиожеледними матеріалами спуски та підйоми, мости, шляхопроводи, зупинки громадського транспорту та підходи до підземних пішохідних переходів. Після новин дивіться програму «У центрі уваги». Її вестиме моя колега Тетяна Кругова. Тетяно, радий вітати. Прононсуй, будь ласка. Вітаю тебе, Олексо. Найближчу годину поговоримо про будівництво у столиці, які соціальні заклади відкрили цього року і що планують на наступний. Окрім того, незаконні забудови, як із ними боротися. Якщо ви маєте питання з цього приводу, телефонуйте 223-09-71. На ваші питання буде відповідати Сергій Данилович, перший заступник директора Департаменту будівництва та житлового забезпечення КМДА. Отож, приєднуйтесь до нашої розмови, буде цікаво і корисно. Дякую, Тетяно. Хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Наступний випуск. Дивіться о 19-й. Зараз спорт. Вітаю вас, шановні друзі.
Футболісти київського «Динамо» за традицією розпочнуть підготовку до другої половини сезону медоглядом 11 січня. Капітан київського «Динамо» Олександр Шевковський, який разом з головним тренером Сергієм Ребровим напередодні вітав дітей чорнобильців з новорічними святами, зауважив, що завжди готовий до таких перевірок. Здається, Шевковський і не втрачав форми, хоча у «Динамо» він проводить 23-й сезон. І останній легендарний воротар уникає відповіді на такі запитання. По окончании каждого сезона у меня предстоит предметный разговор с моим тренером, тренером вратарей, с главным тренером. И по факту разговора с двумя тренерами я иду разговаривать с президентом. У меня контракт заканчивается летом. По результатам первых двух разговоров может состояться третий разговор. Или не может состояться третий разговор. То есть я никогда, президент с Игорем Михайловичем мне всегда говорил, говорит, тебе я доверяю на 100%, но я не пойду к президенту, предварительно не поговорив с главным тренером. Возможности, что он видит, потенциал, он говорит, если он говорит, до сегодняшнего момента говорил так, говорит, Саша, главный тренер, у меня к тебе вопросов, претензий нет, я иду к главному тренеру. Мне иногда удивляет, когда там пишут, что вот Шевковский, как же там выражаются, могильщик для многих других вратарей. Поверьте мне, я подсказываю всем, я рад за удачи других, но тренер никогда не будет врагом самого себе, он поставит того игрока, который на момент сильнее. 42 шайби за дві гри. Стільки закинув один з лідерів чемпіонату України з хокею «Київський Дженералс» у ворота аутсайдера харківської юності. Після перемоги у першому матчі з рекордним для національної першості рахунком 24-0, наступного дня підопічні Вадима Шахрайчука та Костянтина Сімчука мали не менше переконливий вигляд. Вже на екваторі матчу рахунок став двозначним, а розмочити його харків'янам вдалося лише за 14 секунд до фінальної сирени. У підсумку 18-1 і генерали зрівнялися за очками з донецьким Донбасом, а завдяки кращим показникам в особистих зустрічах зустрічатимуть Новий рік у ролі лідера. Проте довго відзначати свята не вийде, вже 2 січня у киян перше тренування, а одразу після Різдва виїзні поєдинки саме проти Донбасу. В играх с Донецком, скажем так, с Кременчугом будет немножко все по-другому, там все будет быстрее, сильнее и так далее. Ну, какие-то навыки должны быть, отрабатывали игру, все равно старались играть по тактике даже с такой командой. Что ж, на этом все. Дякую за увагу. Хай щастить.